В Україні триває зростання захворюваності на коронавірус. Хмельниччина із жовтої зони опустилася до помаранчевої. Станом на 6 жовтня в області більше як 97 тисяч лабораторно підтверджених випадків COVID-19. За минулу добу від наслідків інфекцій на Хмельниччині померло 7 людей. Пандемія третьої хвилі – це пандемія невакцинованих людей. Чому не пандемія невакцинованих людей? Аналіз говорить про те, що майже 92% захворівши на ковід на сьогоднішній день – це хворі, які не вакциновані. Серед померлих цей відсоток складає майже 99%. Але якраз темпи вакцинації в Україні сповільнилися. Щеплення добровільне, нагадують медики, але саме воно допомагає запобігти тяжкому перебігу хвороби. Динаміка у Хмельницькій області співпадає приблизно з національними показниками, але у вересні місяці ви зробили достатню кількість щеплень, яка на рівні серпня перебуває зараз. Тому планова кількість у вас на день становить понад 8 тисяч. І я сподіваюся, що ви точно будете виконувати план, використовуючи весь потенціал, який у вас є зараз в регіоні. Від початку вакцинальної кампанії на Хмельниччині зробили 400 тисяч щеплень, відкрили 96 пунктів, діють 63 мобільні бригади та 10 центрів вакцинації. Ми все робимо для того, щоб наші жителі отримали безкоштовно вакцини, які на сьогоднішній день є в достатній кількості у нас. На сьогоднішній день у нас є майже 50 тисяч вакцини Pfizer, 120 тисяч вакцини AstraZeneca, 90 тисяч вакцини CoronaVac. Спроможність медицини на сьогоднішній день достатня для того, щоб вакцинувати любу кількість нашого населення. Наразі Міністерство охорони здоров'я спільно з Мінсоцполітики розробляють кампанію з вакцинації пенсіонерів. Адже це критична група ризику. Люди віком від 60 років більше схильні до тяжких наслідків коронавірусної хвороби.